примудряєтесь отримання задоволення, отримати задоволення від всього цього. І будемо сподіватися, що це ваше досягнення не останнє в нашому колі. І тому нагороджуємо вас пам'ятними відзнаками за подолання, читаю, про наявність морально-вольових сил для подолання велосипедного маршруту до замка Моротенії, що відбувся 25-26.08.12 року. Литвиненко, Литовчин. Влада Литовчин. Я перепрошую. Яхімчук Наталя. Аплодисменти. Спасибі. Наталі найбільше. Сокальський Ользі. Вітаю Марії та мого Володимира, ми обов'язково привітаємо. І вибачте. Скажи, і вам Олександр також, але я не правильно. Наподала фамілію мою? Я перепутала, да, я все перепутала. Ні, з Артемом не забутала. Зараз я вам випишу. Ти цим нам ніяк. Не відмовиш від наступної поїздки. Не намагайся навіть. Савченко просив, щоб обов'язково гітара була. Я сказав, що у нас багато вина і пісень, і він сказав, я теж буду співати. О, супер, все. А тут, до речі, ти не знаєш, в нього є дуже довгі пісні. Дуже довгі. Нічого, у Катерини вони теж не короткі. Я пішов спати.